Вітання, Україна, 9 лютого. Друзі, якщо коротко, по всій цій лінії розмежування найгарячіший напрямок Донецька-Луганська область тривають масові штурми, суїцидальні, тактика м'ясних батальйонів, намагання прорвати нашу оборону. Але наразі це ворогу не вдається. На деяких напрямках наші підрозділи виходили на штурмові дії, повідбивали позиції. Ситуація тяжка, тому що дуже багато гарматного м'яса. Подекуди вони вимушені застосовувати навіть авіацію, яку наші підрозділи ППО успішно збивають. Це говорить тільки про те, що вони бездумно лізуть, тратять свій ресурс, але від того вони не перестануть це робити. У них є якась сакральна дата, тому що буде гаряче, буде спекотно. Коротко, саме місто Бахмут під контролем Збройних сил. Тривають бої поза межами міста і подекуди уже десь там на околицях. Але я ще раз говорю, наші підрозділи на деяких ділянках виходили, це вчора-позавчора, на штурмові дії, повідбивали позиції. Не буду детально розказувати, хай там розказує хтось інший. Відкинули чуть-чуть ворога. Саме місто під контролем Збройних сил, в місті жовто-блакитний прапор. Це, якщо коротко, все, що потрібно знати на цей час. Але, друзі, завжди пам'ятайте, щоб сказати ці заспокійливі слова, ми платимо, наші козаки, наші побратими, дуже високу ціну. Ми теж маємо втрати, я за них ніколи не говорю, з зрозумілих причин. У нас, на жаль, ми втрачаємо найкращим, а з тої сторони просто біосміття. Але в таких умовах воює Україна. Тому, друзі, чекаємо на більш гарні новини, а вони обов'язково будуть вони. Вірте Збройним силам, вірте, все буде Україна. Слава нації та смерть ворогам.